Земля прокинулася, так кажуть сейсмологи, про активність коливань земної кори у всьому світі. Не виключення Україна, зокрема, і Закарпаття. Хоча гори Карпати молоді, та все ж вулканічного походження. Тому час від часу трапляються землетруси. Один з останніх магнітудою у 3,3 бали за шкалою Ріхтера стався у 3 годині 15 хвилин проти ночі 27 лютого. Епіцентр в районі села Велика Добрень, що на Ужгородщині. Сусідка сказала, що вона чула. Трасло там кроваті, що, але ми нічого. Ми так заспали, що. Таке, якби каже, фура їхала десь, врізалася вдома, або що. Розповідали мешканці, що відчували деякі, от таке, якби була дощова буря. Дощова буря і деякі коливання. Слава Богу, ніхто не пострадав, На сьогоднішній день ніяких звернень до сільської ради не було. Хоча відчутні поштовхи тривали до хвилини, очевидці пишуть у соцмережах, що аж дійшло до міст Мукачево та Ужгород. На щастя, обійшлося без наслідків. Здебільшого люди нічого не чули, а дізналися вже зранку. Налякалися лише ті, хто не спав. Землетрус відбувся в нічний час о 3:15 за київським часом. Магнітуда за шкалою Ріхтера складала 3,3 на глибині 2 км. Землетрус за класифікацією відноситься до відчутних. Про що підтверджують безпосереднє населення, яке проживає в вказаному регіоні. Закарпаття відноситься до зони сейсмічної небезпеки. Періодично тут трусить. Найбільш потужний землетрус магнітудою 3,8 балів зафіксували тут на початку 2023 року у районі міста Іршава. Фахівці щороку фіксують по кілька таких у рік. Землетруси Закарпаття бувають часто, але вони дуже маленькі магнітуди, і люди їх не відчувають, їх тільки реєструє апаратура. В основному магнітуда 1,6, 1,8 по шкалі Ріхтера. Таких великих каких-то последствий така магнітуда не буде нести. У зоні Закарпатського прогину землетруси відбуваються через рух тектонічних плит та вивільнення енергії. Землетрус охоплює територію меншу за рахунок того, що глибина менша. А якщо відбувається на більшій глибині, де більша енергетика, тоді значна частина населення їх і відчує. У краї – сейсмічно найактивніші райони міст Тячів, Берегово, Королево, а ще Мукачева та Ужгорода. Горна область. Вот, і тому населені пункти знаходяться друг от друга не так близько. Вот, і Карпати – гори молоді. Молоді. Вот, і тому таких катастрофічних землетрусів тут поки не було. Сама зона семибальна, в частності Ужгород, семибальна зона. Это означає, що если катастрофічний землетрус, он може бути семибальним. Ну, конечно, если семибальний землетрус, то уже да, будут последствия, будут какие-то разрушения, если это, допустим, в районе населенного пункта. Ну, 7 баллов то багато. Но такого ще не було. Такі сейсмічно небезпечні зони виділені у всьому світі. Щодо України, то це Закарпаття, Івано-Франківщина, Тернопільщина, Чернівеччина та Донбас, а також Крим та акваторія Азовського і Чорного морів. Це пов'язано із тектонічними процесами, впливають і землетруси з інших територій, пояснюють фахівці. Проте запевняють, таких нищівних землетрусів, як у Турції, у нас не буде. Турція – це такий район, через який проходить розломи. Этот разлом, когда плиты соприкасаются друг с другом, вот, и поэтому это старый район, старые ландшафты, старые горы, вот, и поэтому там идут вот такие разрушения. Через Закарпаття, да, это горы, но это молодые горы. Більше трусить Румынию. Вот, отголосок от Румынии уже доходить до нас. Рятувальники дають кілька порад для людей, що проживають у небезпечних зонах. Повинно зберігати спокій. Якщо ви знаходитесь на відкритій ділянці, треба
старатися уникати місць біля поруч будівель, башень, проводів, електромереж, щоб не вразитися струмом. Якщо на перших поверхах першого-другого поверху слід, як можна максимально швидко покинути приміщення. Якщо ви знаходитесь на поверхах, які знаходяться вище першого поверху і не дають можливості вам в скорому покинути це приміщення слід, забезпечте себе безпекою, знаходячись під столами або центральними колонами, стінами. Не треба виходити на сходові клітини, користуватися ліфтами. А щодо прогнозів, сейсмологи кажуть, у світі поки немає таких вивірених методик, за допомогою яких із високою ймовірністю можна було б передбачити, що саме і коли відбудеться, і до яких наслідків призведе. Але готовими до всього бути варто.